Прес-конференція, присвячена підсумкам соціально-економічного та культурного розвитку Обухівщини за минулий рік, відбулася 27 лютого. На початку своєї доповіді голова райдержадміністрації зосередив увагу на позитивних зрушеннях у сільському господарстві. В цілому по району намолочено 68 тисяч тонн зерна при середній врожайності 49,7. У загальних показниках Обухівщина зайняла друге місце по підсумкам 2012 року на Київщині. Позитивна тенденція спостерігалася у виробничій сфері. Кількість фізичних осіб-підприємців на теренах нашого району, а також малих підприємств, зросла відповідно на 7,1 та 3,7%. Малий і середній бізнес сьогодні в системі бюджету, вони соціально-економічного розвитку, тобто по наданих послугах, реалізованої продукції, складають десь 50% від загальних обсягів. Це говорить про те, що в цілому є певна складова і є певний середній клас, який дійсно працює в інтересах району. Екологічну ситуацію в районі намагаються покращити за рахунок введення в експлуатацію на 5-му полігоні лінії, яка буде відкачувати метан та переробляти його в електроенергію. Тільки вони почали працювати, вже менше того специфічного запаху метану, який є на території, але вони працюють і вже першу електроенергію вони дають в загальну систему енергозабезпечення району. Не приховували і цілу низку невирішених питань. І матеріально-технічна база, і ремонт кабінетів, і ремонт поліклініки. Знову ж таки, ми не задоволені тим, що нам не вдалося розпочати комплекс заходів. І комп'ютерне забезпечення, і ті ж самі ремонти дитячого відділення в Українці. Такі проблеми, які нам треба вирішити, і вони нас турбують. Цей 12-квартирний будинок в Григорівці, незавершена газифікація, там стара Українка і в Трипіллі, там новий житловий масив. По завершенні доповіді представникам ЗМІ дали можливість поставити свої запитання. Ремонт автошляхів стало одним з найболючіших. Зараз наші районні бригади залучені центральні магістралі. Є домовлення ще на минулому тижні з районним автодором, щоб цю ямочний ремонт зараз здійснювався. Спочатку зробили, трохи підлатали дорогу, яка від Біжобухи і Українки, там вже ям менше стало. А це від Українки до Старобуховська траса, да, це проблема, я там теж їхав. Знаємо це питання, ми ж не можемо скрізь добігти зразу. Озвучили і обсяги фінансування ремонтних робіт, які закладено в бюджеті. 13-й рік, капітальний ремонт. 1 700 000, поточний 800 000. Я не виключив кошти минулого року, це 1 400 000 і 400 000 поточний ремонт. Коштів недостатньо, зразу скажу. Наостанок дали оцінку роботи служб, які займалися звільненням населених пунктів Обухівщини від снігових завалів. Результатами протидії стихії і роботи, ще підсумки за мене закінчились. В цілому задоволений за 2012 рік. З приходом весни зросла небезпека виникнення паводків. Однак очільник Обухівщини запевнив, що усі застережні заходи проведені, зони ризику визначені, тож причин для хвилювання немає. Юлія Варламова, Андрій Пугач, студія БАРТ.